Святвечір та різдвяні свята на Гуцульщині здавна відрізнялися збереженими традиціями та колоритом. Як проходили святкові дні січня на Косівщині та Верховинщині, бачили наші журналісти. У святвечір за столом 80-річної Юлії Малкович із Косівщини збирається вся родина. Жінка застелила стіл отавою, а вже зверху скатертиною. На столі, як і годиться, 12 пісних страв. Цілий день до святої вечері ніхто нічого не їсть, розповідає пані Люся. Основна страва – кутя. Її за давнім звичаєм у Нижньому Березові готують чоловіки. Завжди кутю має варити господар дому. Завжди мій тато покійник, потім Іван, син, готував. А тепер вже мій онук готував. Але на даний час його нема вдома, то я кажу, вже будемо ми готувати з онуку мою. То ми вже готували, ну там приговорювали, перехрестили, помолилися. Ввечері 6 січня Косівщина та Верховинщина наповнюються дзвінкими голосами колядників. Після святої вечері у Нижньому Березові Яблунівської громади, які повсюди розпочинають колядувати. Глубокі долині сталася новина, що пречиста діва мат породила сина. Колядки, як і різні традиції, передаються в Березові із покоління в покоління. Хай Ісус, мале дитя, благословить ще життя, щоб ми з ним проживали і ми вини знали. Колядувати після святої вечері в Нижньому Березові ходять не лише діти, а й молодь. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Не забувають про колядки і у сусідньому селі Акришорах. А ось вже на Різдво в Акришорах збираються до коляди сестриці. Молоді дівчата одягають шинові спідниці та жовто-гарячі хустки. Вони колядують 3 дні поспіль. Зазвичай мають обійти кожну хату в селі. Не оминають і хати пустки, адже дехто вірить, що там на коляду чекають душі померлих. А ось хлопці збирають свій вертеп, відомий як королі чи пастушки. Так колядують королі із Космача при сіло Курушір. Ісусе Христе, владико правою, сьогодні воля є в нашому краю. Ми вже зраділи, ми вже розсіли своє величне множество. Хай Ісус вас не забуде, під вашу стрілку, вашу хатину, принести мені оселення. Хай ваша хатина, Бог провести. Христос Сердар! Особлива коляда у Криворівні, Верховинського району. Побачити автентичні традиції приїжджає щораз більше і більше туристів. За вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина. Ми коліднички чесно вважаємо, на точки срібні вроду здоймаємо, на точки срібні в руках вертаємо, а ноги легкі легко ступаємо. Відлуння колядок на Гуцульщині чути від святвечора і до водохреща, а подекуди навіть до Стрітення. Часто тут влаштовують розколяди. На таких дійствах збираються всі колядники, святкують, підбивають підсумки та обирають березу на наступний рік.